За два дні, 22 лютого, ми повернулися з Іспанії, куди ми їздили зимувати. Мені мої друзі пропонували приїхати до них у Німеччину. Діти казали, приїздіть до нас у Польщу, але ми вирішили приїхати у Хмельницький. Приїхали ми 22-го, 24-го ми були в шоці, 25-го в тумані, а з 26-го ми вже працюємо. Я Олена Польова з міста Хмельницького. Я організатор свят і концертів, також є співачка. Спочатку ми з переселенцями працювали на штаб і поранені, шпиталь. У нас є квартири, думали, що колись будемо здавати, до них зараз безкоштовно живуть люди. Потім до мене стали звертатися люди, пішли запити. Ми зараз працюємо по запитах. В мене армія підписників, мені довіряють люди. Ну, оскільки я творча людина, а без творчості я взагалі не можу, я і співати хочу. Ми продовжуємо з чоловіком робити вдома вечір однієї пісні, щоб підтримати. А син героєм став молодий юнак, молодий козак. Друга моя риса творча проявляється в підписанні наших посилок. Я вирішила, що я не буду себе вважати волонтером. Я командир АСЛ, армії свідомих людей. Вона була у мене створена. Я просто так називала людей, які йдуть за мною, які мене підтримують дружньо, разом із піснею.